Відтермінували. 1 липня уже не є ключовою датою для співвласників багатоквартирних будинків. Саме до цього терміну мешканці висоток мали визначитися із формою управителя. Інакше їм нав'язували послуги компанії, визначеної місцевою владою. Верховна Рада проголосувала за основу і в цілому за зміни до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Згідно з документом, допоки співвласники думають, їхні будинки повинна обслуговувати комунальна компанія. В Івано-Франківську це наступниця ЖЕО «МІУК». Зараз відносини побудовані ще на радянському, на радянській схемі. Тобто є в містах інших, чи ЖЕК, чи наше підприємство. От, і без волі людей місто визначило їм управителя. То зараз громада має можливість побудинково обирати собі управителя того, якого вона хоче. Тобто, бо раніше не було чіткого механізму, як все ж таки вибрати собі управителя. Наразі в Івано-Франківську створені 5 ОСББ. Ще 70 будинків визначилися із формою управителя і обрали МІУК. Представники комунального підприємства ведуть роз'яснювальну роботу серед співвласників. Звітують, провели уже близько сотні зборів. Тут розповідають про форми управління і, звичайно ж, агітують, аби мешканці обирали їхні послуги. ОСББ – це означає те, що співвласники самі вже будуть відповідати за свій будинок. Ну, мабуть, вони або бояться, або їм все ж таки комфортніше працювати з муніципальним управителем. Тому що тут є і ряд тих сервісів, ряд тих переваг, яких, наприклад, немає. Тобто це є аварійна цілодобова гаряча лінія, наприклад, є аварійна цілодобова аварійна служба, яка швидко приїде і усуне якусь ситуацію. Є паспортист, наприклад, безкоштовний паспортний облік. Є, ми ведемо супровід субсидійної, тобто із пільгової сфери. Тобто, знову ж таки, дуже багато пільговиків є і субсидіантів є зараз, оскільки держава анонсує цей процес. Полковник у відставці Володимир Литвиненко очолив ОСББ, куди увійшли аж 3 дев'ятиповерхівки, що на вулиці Ольги Киселевської. Весняна оселя об'єднює мешканців майже 300 квартир. Стати власниками будинку, а не лише квартири, їм заважає бюрократична машина. На баланс ОСББ попередні утримувачі передали комунікації не в найкращому стані. А колишній комунальний балансоутримувач, за словами мешканців, замість допомагати, вставляє палки в колеса. Коли от всі люди платять комунальні послуги, а куди вони діваються після того, невідомо. А тут в ОСББ все ясно буде. Мешканці платять самі собі. Відкрили рахунок свій. Перша проблема, що ОСББ – це юридична особа, а мешканці – це фізична особа. Мешканці платять місяць назад, а юридична особа платить на місяць вперед. Типа монополістам обленерго, водоканалу і так далі. І виходить, вже коли ми створилися, ми вже мали борги. Ще однією проблемою Володимир Литвиненко називає відсутність програмного забезпечення. Її відмовляються надавати попередні утримувачі. Тому неможливо вивести розмір квартплати для кожного помешкання з урахуванням пільг та субсидій. Ми відразу людям об'явили, що та сама проплата буде, яка затверджена сесією міськвиконкому в березні місяці. Там коефіцієнт йде за нашими будинками. От таку проплату і ставили. Але ще поки що платиться квартплата на ЄРЦ МІУК, а з червня місяця, але за червень має бути в липні. Розумієте? Тобто зараз без грошей, але своїми силами якось справляємося. Після врегулювання всіх бюрократичних колізій співвласники весняної оселі планують взятися за облаштування своїх будинків. Насамперед мають намір замінити застарілі підвальні розгалуження та полагодити покрівлю. Також вкрутити енергоефективні лампочки, а потім у планах – заміна вікон на сходових майданчиках та облаштування двору. Оксана Семко, Андрій Шостакевич. Новини на Вежі.